Понад сотня дронів і ракет. У російських регіонах пролунали сильні вибухи. Пропагандисти визнали прильоти на трьох військових аеродромах. Які наслідки масованої атаки? Розповім про це за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. У Росії чергова гучна ніч. Безпілотники атакували Воронезьку область. Жителі самого Воронежа у місцевих чатах ділилися враженнями від бавовни. Повідомляли про прильоти, але що саме палало, на той момент ніхто не розумів. Сильно бахкало і в Борисоглебську. Мешканці міста знімали на відео наслідки роботи російської ППО. А ну прям тут збивай. Уйди з балкона, ёбая! Ты что, на балконе? Что, совсем что ли? У пабліках Борисоглібська Воронезької області навіть писали про перекриття руху до одного із сіл поблизу міста. Дехто повідомив про приліт по двох військових аеродромах у регіоні – Борисоглібський, Балтимор. На другому базується Су-34, які постійно скидають каби на Харківщину. Зараз ні. Вот это, наверное, ПВОшка. Я вот такую видел. Бах! Губернатор Воронезької області приліт по аеродрому не визнав. Зауважив лише, що уламки БПЛА нібито пошкодили житлові будинки, господарчі будівлі та автівки. При цьому начебто обійшлося без постраждалих. Вибухи в ніч на 14 серпня лунали і в Орловській області. Житель села Анахіно зняв на відео один із моментів атаки безпілотників. Дрон, взриви, слідом вертушка, просто, прямо над самою деревнею, і слідом йде вертушка, пройшов дрон перед дом. Вище тільки були вистріли. Ось он. Война в Анахино, уже стреляют. Вот это я кадры заснял. Вот она пошла, ракета пошла. Вот. Ближче до ранку неспокійно було і в Нижегородській області. Дрони помітили у населених пунктах Велетьма і Саваслайка. На! Потух. Зараз дійде, звук дійде. На! Схоже, що ціллю атаки була авіабаза окупантів у Саваслайці. На ній базується філія 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міноборони РФ. Місцеві мешканці повідомили, що чули близько 10 вибухів у районі литовища. Там буцімто згорів літак і склад паливно-мастильних матеріалів. Підтвердив нічні удари по російських аеродромах пропагандистський телеграм-канал «Файтбомбер». Він стверджує, що прилетіло одразу по трьох литовищах. І повністю прикрити їх російські ракетні комплекси «Панцир» не змогли. Успішність атаки по Саваслайці підтвердив і український телеграм-канал «Ніколаївський Ванюк». Зауважу, що саме з цього аеродрому злітають Міг-31, який є носіями ракет «Кинжал». Вже традиційні нічні вибухи чули жителі Курської області. Зокрема, бавовнило у Железногорську. Твою мать! Губернатор Курщини Олексій Смірнов відзвітував про нібито 4 збиті ракети і подякував за роботу ППО. Згодом у Міноборони РФ підтвердили атаку 4 ракетами. Ба більше, заявили про нібито ліквідацію у повітрі лише за ніч 117 дронів. 37 з них буцімто збили над Курщиною, ще стільки ж над Воронезькою областю, 17 БПЛА на Білгородщині, 11 над Нижегородською областю, 9 над Волгоградською
3 над Брянською, 2 над Орловською і 1 над Ростовською областями. За подальшими вибухами у Росії можете стежити разом із нами на Фабриці новин. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Дякую, що залишаєтеся з нами. Побачимось!